Жигулів вщент, тролейбусу, аби що. Напередодні у Черкасах на перехресті вулиць Шевченка-Горького сталася дорожня пригода. ВАЗ-2102 врізався у тролейбус зі спецрейсом «Сідова Азот». Обійшлось без серйозних жертв. Водія у свідомості госпіталізували до лікарні. Пасажири тролейбусу, на щастя, теж не постраждали. Правоохоронці шукають причини пригоди та винних у ній. Він їхав на великій скорості і врізався, вдарився в бордюр, і його викинув з бордюра прямо в тролейбус. Скора приїхала зразу, я таки водичкою побризав на нього. Ну він, як скора приїхала, він вийшов сам за руля. Хто йому помішав? Бачив, що якийсь автобус стояв тут, а чи він автобус помішав, чи мати, той не справився з керуванням. В результаті ДТП є травмовані та вони доставлені в третю лікарню. Дане ДТП буде оформляти слідчий відділ по ДТП.